Жителі вулиці 28 червня мають намір подавати в суд на обленерго. До того ж, співробітники обленерго самі просять їх це зробити. Через напругу 418 вольт в мережі у людей згоріла побутова техніка, вийшли з лади комп'ютери та опалювальні котли. Надія Величко ознайомилась з масштабами біди. Жителі Чернівців обурювалися, коли навесні почали масово пиляти дерева. Але тут, на вулиці 28 червня, дерева екстрено спилили 4 липня. Але гіляки та голі стовбури не обурюють жителів. Вони показують, так буде легше дістатися до електричних кабелів, які так-сяк прикручені в одне ціле. Тут про перепади напруги і постійні проблеми через це знають не з розповідей, а власного досвіду. У давніх жителів навіть під рукою прилади, якими і заміряють напругу. Сусід заміряв якраз під час, побачив, що лампочки дуже ярко горять, побачив, заміряв, вольтметр показав 418 вольт. В 51-му будинку є людина, яка зробила знімок, теж замірив, зробив знімок, теж там 390 на той момент було. Ну, так по будинку взяти, якщо більшість пострадала і дуже сильно. В нашому будинку 17-та квартира, це за ті, що я знаю, в 17-й квартирі згорів телевізор, холодильник, супутникова приставка, інтернет, цей роутер, радіо, телефони. Ну, у техніки, якщо індикатор горів, то все они сгорели. А вот у телевизора индикатор не горел. Поэтому он у меня остался. Слава Богу, да. Сгорел котел Вайланд, сгорел персональный компьютер, сгорел ТВ-тюнер, сгорел роутер, сгорел блендер. Еще інші побутові техніки, яку я не в змозі перевірити, бо так як світло то є, то пропадає, то є. Я вже боюсь щось втикати в розетку, бо ще і той згорить. Наступного дня Дмитро з дружиною звернулися в Чернівецький РЕМ. Чоловік записував своє спілкування на телефон, там є що послухати. І в мене погоріла вся електротехніка. Дуже добре. Ви так всі будете кожен ходити з сусідів по одному? Ви що, зібратися в кучі не можете? Ваша сусідка там на другому поверсі. Ви жінки доганяєте, пишіть таку саму заяву, як написала. Ну, я відки знаю, що вона пішла. Я що до сусідки маю? Заяву написали, зареєстрували, але як саме вимагати компенсацію, так і не зрозуміли. По телефону більш чемний співробітник пояснив, що саме треба робити. Обривління, так. Представниками ЖЕКу разом з нами складаємо акт обстеження, ви ремонтуєте своє обладнання у сертифікованій майстерні і подаєте у суд обленерго на відшкодування чи то, що визначено законодавством. Іншого методики немає. Отже, чоловік почав шукати експертів, які дадуть заключення про зламану техніку і з яким можна буде потім іти в суд. Та й самі ремівці обіцяли зайти в якості експертів. Другий день минув. До нас ніхто не приходив, акти ніякі не складав, ніхто не дзвонив. Дитина, виходить, не може ні покупати, бо котел не робить. Сертифікованих спеціалістів вчора цілий день ходив по місту. Немає ні одного сертифікованого спеціаліста. Всі відбиваються, всі бояться, бо ремом судитися – це ж катастрофа. Вони ж там всі мають блат, всі мають великий вплив. Кажуть, що справа марна. Визивають майстрів і встановлюють. А ремонт, самий звичайний ремонт там, холодильника чи котла вартує мінімум 800 гривень і вище. Так що, а в основному, як в нашому будинку, то 60% людей, які проживають, пенсіонери, то я думаю, за 1200 вони дуже багато відремонтують. І на даний момент вони, напевно, дуже задоволені в таку ситуацію. Техніка вийшла з ладу у жителів усіх будинків на ділянці вулиці 28 червня від вулиці Богдана Хмельницького до Дарвіна. Офіційна причина – гілки дерев обірвали кабелі, відбувся перепад напруги і там, де не було запобіжників, від високої напруги вийшла з ладу техніка. Аби цього не відбулося, вже на наступний день дерева поспіхом пообрізали до потрібного мінімума. Чернівецький репортер і надалі слідкуватиме за перебігом подій та процедурою відшкодування збитків потерпілим.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.